Що ж, всім привіт, я казав, що буде в мене влог вже з Відні, але до нього ж треба добратися, да. І зараз на дворі в нас у Львові День Незалежності, народу туча, хоча зараз, в принципі, 11 година, майже нікого не видно. На рахунок Відню, то мені вже прислали програму, виїзд завтра 19:30, так що буду зараз готуватися на завтра, збирати сумки. Вже скачав собі на телефон карти Відня і Будапешта, так що думаю, не заблуджусь. Так, коротше, День Незалежності улетів. Коротше, я зібрався вже їхати і майже передати один з спінерів по тому, хто виграв. Коротше, зараз я з ним маю зустрітися на площі Митній і віддати йому спінер за перше місце, той що Black Mamba. Здорово. Ти за спінером? Так. Як твій канал називається? Stalker You, так. Ти дивишся кожне моє відео? Що? Ти дивишся кожне моє відео? Ну, майже. Окей, розпочати. Ти що? Нормально, чекай. Каже, розпечатай, будеш дивитися. Що хочеш передати моїм підписчикам? Привіт. Привіт. Конкурс був підстроєний? Ні. Окей. Дякую за спінер. Будь ласка. Коротше, прийшов я сюди на автобусну зупинку біля головного вокзалу і зараз будемо шукати свій автобус, там, де на ньому має бути табличка H1. Ще знайшов він свій автобус, він трохи стоїть не там, де я ожидав. От він стоїть там, а він мав стояти там. Коротше, 44 місце, мені попало, зараз подивимось, де воно є. Друге, 45, 44. Коротше, повезло мені. Оце 43, а це 44. Не подивився не по тому номері, і я собі зайняв місце біля вікна. Надіюсь, мій партнер не обідеться, якщо в нього 44 місце, а в мене 43. Цікаво, так не знав, що є якісь вечірні вокзали. Про наш маршрут. Ви всі знаєте, що ми з вами їдемо в Будапешт і Прагу, так? Коротше, приїхали ми на один з пунктів, таких, як можна сказати, санітарних пунктів. Їдемо ми через ЧОП, да, і зараз зупинилися тут на обід. Їдемо ми через Карпат, вже проїхали Сколи, і зараз нам дали 45 хвилин для обіду, і я поки що йду, не знаю, займуся якимись ділами полезними, щось пошукаю. Тут, до речі, зразу є пузата хата, вигідно встроєнись так. Ну що ж, сідаю зараз свій автобус, тут дуже багато іностранців, не знаю, звідки вони, як на угорців погоджі, не знаю. Коротше, сідаємо зараз в автобус, і у нас ще таких по Україні, напевно, буде одна або дві зупинки, а потім ще і за кордоном буде такі одна або дві зупинки санітарних. Да, так що я вам це поподробніше відзнімлю, покажу і слідкуйте за подальшим розвитком подій. Ми вже заїхали на другу санітарну зупинку в Україні, і остання, напевно. Да, зараз якась там, напевно, перша ніч, чи яка, я навіть на годинник не дивився, так як недавно заснув і зразу у нас зупинився автобус і всі повиходили. Коротше, їдемо.
Копаєш. Перетнули ми нарешті цей кордон. Дуже довго ми його перетинали, в четвертій ночі перетнули, десь біля п'ятої вже навіть. І да, блін, ми тепер на території Угорщини, і я почуваю себе як зомбі, так як я не спав майже, і не встигаю заснути, як зразу вже ми приїжджаємо на підстоп і виходимо. Коротше, да, скоро будемо в Будапешті, так що слідкуємо далі.